Вийшло роз'яснення Міністерства освіти і науки України, хто із студентів може скористатись правом виїзду за кордон за програмами академічної мобільності. Виявляється, що це лише студенти державних і комунальних університетів. Тобто студенти приватних університетів під такі програми не попадають. Навіть якщо ви маєте в університетах програми академічної мобільності, то виїхати ви не зможете. Ну, така певна несправедливість, як на мене. Дивно, в державі, в якій оголошене лібертаріанство і лібералізм, а також свобода різних видів приватної власності і приватної діяльності, от такі обмеження. Докладніше про те, які потрібно мати документи, я залишу в телеграмі в шапці профілю. Переходьте, коментуйте, діліться з друзями, пишіть, що ви про це думаєте, наскільки ви вважаєте це правильним, неправильним, справедливим чи не дуже, що студенти приватних університетів виїхати за програмами академічної мобільності не можуть.